Олександр Миколаївич, як ви добираєтесь до школи? А тепер куди чувак? Маю чорний кадилак. Мене ці до номера. Помахай мені, папа. Я тепер куди чувак? Учні не розуміють тему уроку. Які ваші дії? Я не стався без бою. Кличте своїх учнів до дошки. Коліку, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди. Ліна Дмитрівна, що ви думаєте про нового візрука? О, Боже, какой мужчина! Марина Миколаївна, які ви оцінки ставите після контрольної у 11-му Б-класі? Sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, ein, zwei, sieben, sieben, alulu, ein, zwei, drei. Чому молоді вчителі йдуть працювати до школи? О, не хочу в армію. Я ви відчуваєте, коли перевіряєте зошити учнів? О, Боже, мама, мама, я скажу з ума, кругом голова. Миколаївна, як ви навчилися в дитинстві рахувати? Раз ромашка, два ромашка, три ромашка. А я четвертою ферму. Надія Антонівна, як ви йдете до школи? На лаву тебе, на пиво, пиво, цілі штана. На лаву тебе, на пиво, пиво, цілі штана. Хоч ваші уроки музики. А друга ночь, не небо сна. Не хочу домой, там не ждут мені. Тетяна Федоровна, що ви думаєте про свій предмет? Люблю тільки тебе, бо дано мені. Миколаївна, за що ви сварите своїх учнів? Дим сигарет з ментолом, п'яний угар качає. Павло Сергійович, що ви думаєте про нову вчительку Регіну Віталівну? Ах, яка жінка, яка. Ти почуваєш, коли не розумієш нової теми з фізики? Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайду. Володимирівна, чого ви чекаєте найбільше протягом тижня? Пане Миколаївно, як ви себе почуваєте, коли йдете до школи? Тетяна Борисівна, що ви побажаєте 11-му класу? Я побажаю 11-му класу, щоб вони провчилися без карантину цього року, щоб вони вдало здали зовнішнє незалежне оцінювання. І хочу, щоб всі їхні мрії збулися, поступили туди, куди вони захотять. І вони дуже-дуже щасливі. Джо Константинівна, що ви побажаєте учням 11-х класів? Ну, хотілося б побажати їм успіхів. Хай сміливо йдуть вперед, не бояться ніяких перешкод і чекають від життя тільки найкращого. Удачі! Що б ви побажали нашій школі? Ой, головне, щоб закінчились побистріше ці ремонти, щоб карантини закінчились, ніхто не хворів і всього найкращого. Ваше побажання? Бажаю нашій школі процвітання, щоб всі бажання, які вона висловлює, здійснювалося. І нехай підвищується зарплата вчителів. Що бажаєте нашій школі? А нашій школі ми побажаємо процвітання і щоб швидше вийшли ми з дистанційного навчання і бачили очі дітей, які бажають навчатися. Володимирівна, що ви побажаєте нашим майбутнім випускникам? Ну, перш за все, успішно закінчити навчальний заклад і не помилитися з вибором майбутньої професії. Ты смотри, а не так. Говорите, останавливайте, я хочу посмотреть, как это происходит. Ирина Валентиновна, что вы чувствуете, когда... Владимировна, что вы побажаете нашим майбутнім выпускникам? Я побажаю, не помню. Тетяна Анатольевна, что вы бажаете выпускникам нашей школы? Я бажаю їм здати гарне ЗНО, підготуватися до... Вопрос, чому ми сюди не ходимо? Серйозно? Десь другий.
Микола Олексійович, чому молоді... Ні, чому молоді фахівці не бажають... Вам нужна правда? Да. Ано, ано. Ми працюємо.